Максимчик наш наразі він не перевертається на животик, він не може підняти головку на животику, він не ходить самостійно, він взагалі не має опори в ножках, він самостійно не сидить тільки з підтримкою. Тобто дитина не має сили. Про біду у родині Юлії і Володимира Антонишина знає чимало людей. У їхнього сина Максимка діагностували спінально-м'язову атрофію другого типу. Для лікування генетичної недуги потрібно зібрати 2 мільйони 300 тисяч доларів. Ми робимо все можливе для того, щоб зупинити прогресування хвороби, щоб не дати хворобі прогресувати. Дякувати Богові, реабілітаціям і лікуванню хвороба призупинена, але це далеко не лікування. Нагадаємо, кілька місяців в Тернопільській області збирали гроші для хворого на таку саму недугу Арсенчика Бориса зі Скалата. Сьогодні збір закрито, відтак сім'я Борис спільно з їхніми волонтерами долучається до збору коштів для Максимка. Нами за період збору коштів на лікування Бориса Арсенчика було розставлено порядку тисячі скриньок по різних магазинах в межах нашої області. 29 штук були розміщені в мережі магазинів «Студія м'яса». Спільно з батьками було прийнято рішення про передачу їх на лікування. Нещодавно Арсенко виграв свій укол. Відповідно, кошти всі, які були в цих скриньках, ми зібрали, перерахували з волонтерами, з сім'єю Борис. І вони разом з правлінням нашого фонду прийняли рішення про те, що ці кошти будуть передані Максимкові, який має також таку страшну хворобу і якому зараз теж потрібні ці кошти. Разом ми зібрали 22 тисячі 700. Зібрані кошти вже передали батькам. На даний час від загальної суми зібрано 14,5%. І так кожна гривня важлива. Подальшому благодійний фонд «Покрова» розмістить банки для збору коштів у всіх магазинах «Студії м'яса», де покупці зможуть залишити гроші і у такий спосіб долучитися до порятунку Максимка.